На Тернопільщині людина захворіла на гепатит А. Які симптоми хвороби та як вберегтися від неї, розповів лікар-епідеміолог. Багатодітна мати Альона Юзюк із села Нападівка Кременецького району півтора року чекає сина з полону. Усі школи Іванівської громади опалюють торфобрикетами, брикетами зі соломи та дровами. Так, за словами голови громади, платять за опалення вдвічі менше. В одній з громад Тернопільщини зареєстрували випадок захворювання на гепатит А, каже лікар-епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Володимир Паничев. У якій саме громаді хвора людина, лікар не повідомив. Цей випадок перетікає з жовтяницею, людина отримує лікування в спеціалізованому лікувальному закладі. Володимир Паничев каже, переважно хвороба проходить безсимптомно. Симптоми спостерігають в одному випадку із 10. Перебіг на перших етапах вірусного гепатиту А такий, що він може нагадувати любий стан від грипоподібного до симптоматики зі сторони шлунково-кишкового тракту, нудоти, блювоти, до болей в суглобах. Не треба вам займатися самодіагностикою. Вірусний підйом захворюваності на гепатит А відбувається кожних 10 років, каже Володимир Паничев. Зареєстровано 4 випадки без цього, який ми зареєстрували на початку листопада місяця. Тобто всього в поточному році в нашій області зареєстровано 5 випадків. Інфекція передається через недотримання правил гігієни, каже Володимир Паничев. Забруднена вода, забруднені харчові продукти, а також руки, які можуть служити фактором перенесення вірусу, наприклад, з рук, харчові продукти і тому подібне. Від гепатиту А можна вакцинуватися, каже Володимир Паничев. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря. В Іванівці заклад середньої освіти перших-третіх ступенів опалюють твердим паливом. Для цього використовують 2 твердопаливних котли на 80 кВт, розповідає кочегар школи Василь Коханський. Автоматика відрегульована так, що вона може дати температуру до 85 градусів, але нам не потрібна така висока температура до 85 градусів, то ми тримаємо десь тако 60-65 градусів. Директорка школи Ганна Калініченко каже, в одному приміщенні об'єднані школа та дитячий садок. За її словами, опалюють торфобрикетами та солом'яними брикетами. А ще використовують дрова, які заготовляють працівники школи. Ми можемо відкоригувати, ми можемо трошечки додати більше тепла. Адже були такі моменти, що коли ми палили газом, що і газу інколи не буває. Перекривають там ремонти якісь, а ми собі ні від кого не залежні. В Іванівській школі навчаються 105 дітей. Про тепло в школі кажуть. В школі нормально, тепло, уютно. Школа села Ілавча також об'єднана з дитячим садком. Директор Ілавчинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ігор Маційовський каже, за один опалювальний сезон використовує до 70 тонн торфобрикетів. У школі навчається 110 дітей. Тепло є. Опалюють твердим паливом і у Глищавецькій гімназії. Директорка гімназії Стефанія Ковальська каже, приміщення має 1600 квадратних метрів. Ми оптимізували опалення, оскільки в нас не настільки багато учнів, і частина другого поверху в нас не опалюється. А опалюється тільки перший поверх, частина, де є дошкільна група і цокольне приміщення. За словами директорки, у гімназії навчається 30 учнів. Учні та вчителі, з якими ми поспілкувалися, про те, чи тепло в школі, кажуть. Комфортно вже зранку. Вони, напевно, набагато раніше починають опалювати, і в мене уроки до 4-ї години, і в кожному приміщенні затишно, тепло. Приходжу до школи, тепло, затишно, комфортно. У селі Сороцьке один з корпусів гімназії та дитячого садка опалюють дровами, розповідає голова Іванівської громади Руслан Шафранович. Другий корпус ще опалюють газом. Зробили обрізку дерев і ще ми мали давніший дозвіл так само від екології, там були аварійні дерева, у нас вони попадали, ми зробили чистку своїми силами, комунгоспом, і таким чином маємо тут дрова власні. Голова Іванівської громади каже, для шкіл громади торфобрикети закупляють у сусідніх областях.
У місцевих виробників купляють соломені брикети. Також використовують дрова, які школи самі заготовляють на зиму. За словами Руслана Шафроновича, у громаді є 4 школи. Усі вони на твердому опаленні. Почали встановлювати твердопаливні котли у 2014 році. По коштах сталої цифри суми нема, тому що залежить від ціни на газ. Якщо минулого року ціна, знаєте, була значно більша, того року дешевша, тому в нас економія цього року буде менша. Але в середньому мінімум 50% ми економимо на паливі, порівняно з газом. В кожній школі маємо 1, 2, 3 генератори. Коли, наприклад, буде велика висока температура або часткові перебої світла, ми зможемо дати собі раду і не будемо залежні від зовнішніх чинників. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев каже, середня ціна на газ для шкіл України становить 18 гривень 53 копійки за кубометр. Найбільша стаття витрат в бюджеті відповідної установи на опалювальний сезон. Саме сплата за паливо для того, щоб забезпечити прийнятні умови перебування в школах учнів. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин про економію на опаленні каже. Якщо є така можливість, то твердопаливні котли з точки зору експлуатації можуть бути дешевшими для бюджету, ніж газові, а особливо от в періоди таких пікового зростання, коли цієї зими, точніше вже попередньої, вартість газу досягала там 50 гривень за кубічний метр. Відповідно, використовувати замість газу тверде паливо просто дешевше. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Багатодітна мати з села Нападівка Кременецького району Альона Юзюк виховала 4 дітей – 2 сини та 2 доньки. Найстаршому Борису нещодавно виповнилося 25. Він – військовослужбовець Збройних сил України, брав участь в АТО. Коли почалася повномасштабна війна, разом з бойовими побратимами обороняв Маріуполь та Азовсталь. Півтора року тому потрапив до російського полону, розповідає мати бійця. Каже, дізналася про це із соцмереж. Я знайшла жінку, яка займається пошуком військовополонених, загиблих, викидає фото, відео, і я знайшла фото свого сина. На цьому фото тільки осталися моєї дитини великі очі і шрам, по якому ми впізнали. А на цьому відео Борис Юзюк у полоні. Його розмістили на одному з російських телеграм-каналів, розповідає Альона. На цьому відео вони пишуть, це, мов, ті, хто добровільно здалися, і їх не хочуть забирати Україна, їх не хоче забирати. Вони не потрібні своїй державі. Востаннє отримала звістку про сина від бійця з Одещини, який був разом із ним у полоні, каже жінка. 16 лютого цього року під час обміну військовополоненими його повернули в Україну. Ми говорили, напевне, години 3. Він розказував все, що він сказав як. Він дуже мене підтримав. Ми тепер брати навіки. Кажем, я як виходив з камери, я думав, що я по етапу піду далі. Він каже, взяв мене за руку і сказав, братюня, ти їдеш додому. Передай моїй мамі, що зі мною все добре. Щоб повернути додому захисників Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні, Альона Юзюк об'єдналася з родинами з усієї України, які організовують заходи на їх підтримку, розповідає жінка. На цьому відео вони під час автопробігу «Київ-Львів», який відбувся у жовтні. Ми їздимо на всі наші, які є заходи. Щоб ніхто не забувся за наших рідних. Чому всі мовчать? Чому нема третьої країни гаранту? Відколи ми просимо? Їздять дівчата і до ООН, і скрізь. От знову в Женеву їдуть наші дівчата. Поверніть вже на кінець наших рідних додому. Щоб відволіктися від негативних думок, жінка займається домашніми справами. Ну що, Альон, нема ніяких новин? Нема нічого про дитину не чути. Не чути. Переймається за Бориса та його побратимів хрещена мати Катерина Дем'янчук. Кожного дня молимося і чекаємо наших дітей з полону. За всіх хлопців того Маріупольського гарнізону, щоб всі повернулися додому. Щоб влада нас почула, щоб хто почули всі в нас. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.
У Тернопільському обласному драматичному театрі вручають нагороди родинам загиблих у російсько-українській війні бійців. Орден за мужність 3-го ступеня посмертно вручили матері загиблого бійця Олександра Дівакова Іванні. Він загинув під час артилерійського обстрілу. Ну і цю нагороду йому повинні були вручити ще за життя. Але через бойові дії останні місяці він був на оцій дорозі життя Бахмут-Лисичанськ. Не могли туди якби дістатися, і так йому не вручили цю нагороду. І ось він загинув в грудні, і вже тоді перероблялись ці документи на посмертно. Медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили 25-річного молодшого лейтенанта Дмитра Таритіна. Відзнаку вручили його дружині Надії. Ця нагорода дуже важлива, бо є маленький син, і я хочу ці нагороди йому залишити і показувати, що його тато був героєм. Ми переселенці з Маріуполя. І фактично всі речі, вся форма, вся література, все залишилось там. Медаллю захиснику вітчизни посмертно нагородили солдата Михайла Красневича. Нагороду вручили мамі загиблого бійця Марії Осип. 41 рік. Він пішов зразу 28 лютого, як почалася війна, пішов в воєнкомат і зразу пішов служити. Був поранений 21 травня в Сєвєродонецьку. Там розбили їхню, він був артилеристом, розбили їхню машину, і він, буріла машина, він там своїх хлопців допомагав їм вискакувати з машини, рятував, а сам вискакував у останню чергу і був найбільше обгорілий, поранений. Нагороди від президента України посмертно вручили 26 родинам загиблих бійців. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Стало це ж прохолодно. Прийшла така нагода, що треба шити штанці теплесенькі. Тож ж йому просто штанці і штанці на липучках. Переселенка Лариса Биля готує викройку штанів на липучках для поранених бійців. Жінка каже, за день може викроїти більше 3 пар штанів. Тканину на виріб приносять місцеві жителі. Сусідка Олена нас наштовхнула на цю працю. Вона каже, я шию труси для госпіталя. Так, я ж можу шити, я ж не працюю, ти працюєш, діти в тебе, часу багато забирає все це. Зробивши викройку, Лариса передає її своєму чоловіку. Тримай, починай. Так, це задня, ну там яка різниця, задня, передня, ну, пошиється, розбереться все. І Сашку на своїй новій машинці буде шити. Поки Олександр Биля зшиває штани, жінка показує, яку нижню білизну вони відшили раніше. Лариса каже, від початку липня разом з чоловіком зробили понад 500 таких штук. Оце викрайка у мене. З цієї викрайки я викроїла оці труси. Ось. Вони в процесі роботи ще. Треба ще дошити ліпучок, бо тут я одну встигла пришити. А ще треба по боках пару штук додавить, і виходить трусики 48-50 розміру. Олександр Биля розповідає, шити на швейній машинці навчила його мама. Для того, щоб края не обтріпались, їх потрібно края обробити, ну так, оверлоком. Лариса Биля каже, для пошиття нижньої білизни місцеві жителі дали свої швейні машинки. Багато поранених, яких немає рідних. Ну так, або далеко. Да. Хто ближче, вони можуть якийсь одяг відвести, чим це допомогти. А є ж такі, які що він сам тут сам без нікого. Да. І одітьому, крім наших штанів і трусів, то взагалі нічого. У 2022 році родина із Харкова переїхала до Кременця. Олександр каже, двічі переїжджали через війну Росії проти України. Сім'я родом із Алчевська Луганської області. Не впадаємо в відчай, не розпач, а займаємося тим, чим ми можемо займатися в даному випадку. Олександр та Лариса кажуть, шитимуть штани та нижню білизну для бійців, поки буде запит на них. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.